Страшно навіть уявити, скільком українцям зараз доводиться шукати собі тимчасове житло. Понад 3,5 мільйони біженців з України зареєстровано по всьому світові. Безліч країн відкрили свої двері для наших співгромадян, і ми їм за це неймовірно вдячні. Одна з таких – Іспанія. Там прийняли понад 125 тисяч воєнних біженців з України. А нещодавно уряд країни затвердив фінансову допомогу для переселенців в розмірі 400 євро на дорослого та 100 євро на дитину. Про те, як живеться в Іспанії, говоримо далі. Тож зараз з нами на зв'язку вимушена переселенка з України, яка нині облаштувалась в Іспанії, Тетяна Мельниченко. Таню, я вас вітаю в ефірі. Мої вітання. Розкажіть, як давно ви вже в Іспанії? Чому вирішили їхати саме туди? Як склався ваш шлях? Ви знаєте, в мене якось час так зупинився, що я навіть не рахую місяців, але я точно знаю, що я виїхала на 8-й день. Я дуже довго трималася і не хотіла покидати Україну, але в мене діти просто почали хворіти. І в дітей почалася, пробачте, рвота, там, ну, різні симптоми, і мені довелося їх вивозити подалі з Києва. А потім я побачила, що це не допомагає, і ми поїхали до кордону. Я думала перебути в Польщі. От, але в Польщі в дитини теж почалася, ну, якісь бронхіальна астма, ну, і нам сказали, що нам краще їхати до моря. От, я так розумію, що це все були наслідки стресу, які дитина пережила, і відповідно довелося поїхати в Іспанію. Тут, в принципі, ближче до моря, і вона заспокоїлася абсолютно. Діти стали нормальні, зовсім інші. Тож, де саме ви зараз мешкаєте, і наскільки важко було влаштуватись в Іспанії, знайти житло? Я мешкаю на півночі Іспанії. Безумовно, перший період є певні труднощі з облаштуванням, але дуже багато допомагають різні організації, там, типу Caritas, типу місцевих організацій, Україна СОС і так далі. А мені просто пощастило, що я потрапила в одну іспанську сім'ю старшої жінки, але були певні труднощі з тим, що старші люди не звикли до способу життя наших дітей. От, і мені довелося змінити сім'ю. Я знаю, що це певна проблема для матерів. Вони дуже часто змінювали сім'ї, аж потім в якісь моменти їм доводилось повертатись в Україну, тому що не могли знайти житло. Але, слава Богу, мені пощастило, я потрапила в хорошу родину, яка мені допомагає наразі з житлом. От, і ну, в такий спосіб ми можемо тут на якийсь час затриматися довше, тому що фінансово витягнути, скажімо так, проживання в Іспанії, коли ти не маєш змоги працювати, бо ти турбуєшся про двох дітей, доволі складно. А як тоді, ну, вам пощастило, а інші українці, які теж поїхали до Іспанії, як в них з житлом? Вони живуть десь, не знаю, там, в школах, теж в прийомних родинах, якщо так можна назвати? Є різні варіанти, тобто є варіант такої допомоги, коли ти стаєш на програму і живеш в готелях певний час, тебе, але ти не маєш права покидати ці готелі, тобто не виїжджаєш, ну, не більше, ніж на 3 дні максимум, але ти повинен попередити, не маєш права повертатися там пізно, скажімо, до цього готелю, тобто в тебе є певні обмеження, але з часом ти маєш можливість отримати допомогу на житло, і тобі будуть оплачувати, ну, те житло окреме, в якому ти будеш жити. Це одна із програм, на яку ми не погоджувалися, тому що є певні нюанси з дітьми і труднощі. Є інший варіант, коли ти шукаєш допомоги в сім'ях місцевих. Вони охоче на початку брали українців, але стикнулися з тим, що не всі українці однакові, скажімо так. Були випадки, коли і грабували, були випадки, коли і, ну, не хотіли вчити принципову мову, були скарги на українців зі Сходу, на жаль. От. І з часом стало все менше охочих брати наших людей, але тим не менше були випадки дуже, коли задоволені були нашими українцями, які годували їх, готували їм їсти, ну, були дуже вдячними і там допомагали всяко, що по дому щось прибирали. Ну, тобто, по-різному бувало, насправді. Але тим не менше кажу, що нам з дітками, ну, дав Бог, пощастило трошки, ми адаптувалися, і діти навіть пішли в школу навчатися тут. Тут є різні варіанти шкіл, є приватні, є державні. Іспанці надають можливість навчатися дітям безкоштовно, але якщо ти хочеш іти в приватну школу, це платно, але іспанські родини часто скидаються і дають такі донейшн для того, щоб діти вчилися. Бо я живу, наприклад, в країні Басків,
І там обов'язкове навчання баською мовою. Вона дуже складна, це не іспанська, і вона прям відрізняється кардинально. А в приватних школах є можливість вчитися англійською, іспанською і баською, зокрема, так? І мої діти, будучи тут місяць, в мене дітки 2 і 5 років, вони пішли на це навчання, і за місяць перегляду мультиків, скажімо, англійською мовою, вони вивчили англійську настільки ідеально, що не тільки з вчителями спілкуються, а й з британцями, які кажуть, боже, діти розмовляють без акценту. Ну, тобто з ідеальним британським акцентом. І тому вони швидко адаптувалися. А українці, в свою чергу, мають можливість навчатися і вивчати іспанську мову в спеціальних, ну скажімо, прицерковних закладах. Тобто ми приходимо кожного дня, там 3-4 години, волонтери нас вчать іспанську. Я вже їхала з певним базовим знанням іспанської мови, тому я обрала Іспанію. Але тим не менше, є можливість вдосконалюватися, і іспанці щиро допомагають вивчити мову для того, щоб було легше адаптуватися, бо тут не знають англійської практично, тобто мало хто спілкується англійською, і тому необхідно знання іспанської обов'язково. Чи хотів спитати, чи отримували ви ще якусь допомогу від уряду країни, якісь виплати? Як там допомагають українським біженцям? Ви знаєте, спочатку Іспанія була, напевно, одною з небагатьох країн, які взагалі нічого не платили. І мало хто сюди хотів їхати, всі їхали в Німеччину, і сюди їхали, скажімо так, за покликом серця, або до знайомих, або ті, хто хотів на море поїхати, як називали. Але насправді іспанці з часом прийняли таку програму, вже зараз вони будуть запускати, що будуть допомагати українцям фінансово. На півночі баски вони більш лояльно ставились до українців і почали ці фінансові виплати трошки раніше, і вже багато чим допомогли українцям. Але цю програму отримує не кожен, тільки той, хто зумів отримати прописку місцеву, хто проживає в сім'ях, і хто на дітей невеличка допомога, на людей старших більша допомога. От, але тим не менше, виплати є. Крім того, дуже багато допомагають наші місцеві організації, наприклад, в тому сенсі, що вони надають одяг безкоштовно, вони надають часткове харчування для наших сімей. Ну, я, наприклад, цим не користуюся, але дуже багатьом українцям це допомагало, коли ти приїжджаєш голий, босий, в тебе нічого немає, там з 2 пакетами в руках, от, то ти маєш можливість прийти, отримати одяг необхідний на дітей, їжу і так далі. А як для тих людей, хто хоче вже працювати, як там влаштуватися? От ви, наприклад, чим займалися в Україні до початку Великої війни, і чи знайшли в Іспанії собі роботу? До війни я була журналістом в Україні, але я перебувала в декреті, тому я певний час не працювала, або працювала дистанційно як коуч, як психолог. Але тим не менше в Іспанії є можливість влаштуватися на роботу. Іспанці допомагають, якщо ти отримуєш, скажімо, вид на проживання, який вони надають, то ти маєш зразу право йти працювати на їхню роботу будь-яку. Але знайти роботу в Іспанії не так просто, тому що в них саме безробіття доволі високе. І тим не менше, українці влаштовується дуже добре, йдуть ті професії, хто має фах в руках, скажімо, перукарі, майстри манікюру, вони швидко знаходять роботу. Скажімо, з журналістом знайти роботу складніше, але я знаю одну дівчинку, яка зразу влаштувалася в одну із газет, робила репортажі про українців. Я із задоволенням робила те саме, але з дітками доволі складно це робити, тому я працюю онлайн далі як фахівець, як коуч, як психолог. А ще проводжу тренінги певні тут на місці, і в принципі є можливість працювати, але дистанційно більше. Я знаю, що наші, скажімо, працівники банківської сфери, вони чудово працюють з Україною звідси. І їм дозволили працювати дистанційно, і вони підтримують в такий спосіб і свої сім'ї, і фінансують український бюджет за рахунок своїх податків. Тому є можливість працювати тут. В багатьох країнах, які прийняли наших біженців, от відбуваються різні заходи на підтримку України. Чи проводять їх там, де ви зараз мешкаєте? Так, тут є дуже багато
багато, скажімо, українців, які приїхали ще в 2014 році або ще раніше. І от вони зараз стали таким активним осередком для того, щоб підтримувати українців, які поступають зараз. Вони збирають гуманітарну допомогу, а також проводять різні заходи, різні акції, в тому числі акції протесту і акції на підтримку різних подій в Україні. І, власне кажучи, в Більбао дуже багато є така організація «Україна Ескаді», вони дуже багато докладають зусиль для того, щоб проводити всі заходи, пов'язані з протестами, і підтримувати Україну в світі, і давати правдиву інформацію про те, що відбувається насправді. Але я вам чесно скажу, що мас-медіа тут швидко забувають про обстріли і про справжні події. Вони часто, навіть самі іспанці мене питають, кажуть, а що у вас вже все заспокоїлося, там у вас вже нічого немає, тому що їхнє телебачення вже не розказує про це, тому що в них є свої певні локальні проблеми, про які вони говорять, зараз спека і так далі. Ну, ви ж знаєте іспанську, ви ж, мабуть, спілкуєтеся із місцевими. Можете доносити, що у нас продовжується велика війна, продовжується агресія Росії, і розповідати їм, що вони знали там. А що взагалі іспанці говорять про війну Росії проти України, яке відношення? Ви знаєте, от дійсно українці, які приїхали сюди, вони стають такими амбасадорами, які доносять справжню інформацію. Я би хотіла, щоб всі українці, які приїздять сюди, вони не забували, що вони приїхали не на пляж, не на відпочинок, а що вони приїхали як амбасадори, які доносять свою культуру, доносять інформацію про те, якою є Україна і як вони повинні поводитися тут, щоб показати, що Україна – це дуже культурна країна, так, і своєю давньою історією. І щоб вони знали цю історію, могли донести, і могли донести, крім того, всього, що насправді відбувається в Україні. Для цього, безумовно, треба знання мови. Ну, але тим не менше, іспанці дуже-дуже співчутливо ставляться до нас і намагаються усіляко допомогти, дуже щиро розпитують і кажуть, що ще потрібно, і дуже організовуються, згуртовуються. В них взагалі культивується такий, знаєте, сімейний підхід, тобто це родинні стосунки, так, і вони українці беруть в цю родину, тобто в них тут сім'ї такі доволі великі, по 5-6 людей, і от вони збираються цими сім'ями, і українці для них є такою сім'єю, ну принаймні те, що спостерігала я, так? Таню, які плани маєте на майбутнє? Після завершення війни ви плануєте залишатись в Іспанії чи повертатися додому? Мені здається, що, на жаль, відбудова України буде тривати ще багато років, але, безумовно, хотілося б брати активну участь в цьому. І залежно, наскільки безпечно буде дітям повернутися в Україну, ну, скажімо, щоб вони могли спокійно гратися в полі, в лісі і не боятися там відірватися на якихось мінах. От, але тим не менше, я би в будь-якому разі буду допомагати, якщо буде можливість повернутися в Україну, буду допомагати в Україні і відбудовувати її. Якщо не буде такої можливості, я буду робити це дистанційно і намагатимось вносити свою частку для того, щоб про українців знали більше з хорошого боку. Ми вам дуже дякуємо. Тетяна Мельниченко, вимушена переселенка, яка нині живе у Іспанії, була з нами на зв'язку. Ми продовжуємо ефір.